Ага, Супер. супер, є. І я теж поставлю запис Почати. на Ага, всякий бачу. випадок. Так, зараз. Давайте я ще в чат напишу, що ми починаємо, і розпочинаємо. Всіх Так. вітаю, добрий день. Хочу Так. познайомитись, хто зі мною ще не знайомий. Мене звуть Євгенія, косметолог з медичною освітою, досвід в косметології більше 11 років, валеолог, нутриціолог. Сьогодні в нас дуже цікава тема, вона така медична. Тому розпочинаємо. І розпочати її я хочу з такого невеличкого відео, дуже яскравого, дуже кольорового. Буквально хвилинка, бо для нас це сьогодні основа нашої зустрічі. Я виберу зараз такий інформативний фрагмент відео. Ось, хіба я... Щоб ми з вами трошки згадали, це в нас відео клітини, щоб ми трошки згадали, що вона собою представляє. Ми можемо собі навіть так пофантазувати, щоб було легше запам'ятати, і потім це все в контексті нашої теми використовувати. Клітина. Ми можемо представити, що вона як таке велике місто. У центрі у нас ядро. Це як така мерія, центр, де приймаються найважливіші рішення, бо ядро в нас несе генетичну інформацію. Поряд, ось такі, ще хотіла звернути вашу увагу, жовті такі клітинки – це мітохондрії, енергетичні центри нашого міста. У клітині є цитоплазма, це така рідка структура. Так, тут вже можна пофантазувати, що як акваріум, водичка, і в ній це все знаходиться. Всі органели, мітохондрії, рибосоми, значить, синього кольору це в нас комплекс Гольджі, і такого небесного кольору це цитоплазматична сітка шероховата. Чому це важливо? Ось ще бачите такі такі ще крапочки на цих хвильках, це є рибосоми. Чому це важливо сьогодні? Тому що ми будемо вести мову про клітину, про органели, про рибосоми, про мітохондрії. І так, щоб трошки згадати, що собою представляє клітина, що в ній знаходиться. І це все, всі складові клітини несуть якісь і виконують якісь функції. І сьогодні в наш час вивчення клітинного старіння, воно дуже актуальне, бо медицина, вона зміщується з парадигми лікувати хвороби до напрямку сповільнення старіння і збереження функціоналу. Тому і перший слайд, окрім того, що таке відео, є ще такий слоган «Здоров'я клітини, краса шкіри». Бо наш організм, наприклад, для нас теж важливо, як для косметологів, як для спеціалістів б'юті-сфери, шкіра, так, зовнішній вигляд. Шкіра – це орган. Органи складаються з тканин. Тканини складаються з клітин. І будь-які зміни зовні, які ми бачимо, вони починаються перш за все на клітинному рівні. Бо клітина
клітина, вона перша реагує на зміни, які відбуваються в організмі. І наша клітина це не статична структура, а це живий організм, можна так сказати, бо там відбувається дуже багато процесів. І якщо ми хочемо впливати на зовнішній вигляд, так, на красу зовні, то ми повинні працювати з клітинами, перш за все. Трошки поговоримо сьогодні про старіння, бо ми всі дорослішаємо. Це нормальний фізіологічний процес, який відбувається у кожного. Це системний процес, а не лише косметологічний дефект. Біологічний, він багатофакторний процес, який змінює роботу клітин і тканин у всьому організмі. Це те, про що я казала хвилину тому, що все починається з клітини. В клітині відбуваються якісь зміни, і далі це все відображається на роботі усього організму, ну, і зовні, і однозначно ззовні. І тут хочеться вже почати мову про сенесцентні клітини, бо звідки взагалі починається старіння, ми б жили, я не знаю скільки років, дуже багато, якби не було цих клітинних негативних змін. І все починається з сенесцентних клітин. Можливо, ви чули про такі клітини. Якщо ні, то я вам розповім, що сенесцентні клітини – це клітини, які припинили ділитися, вони припинили розмножуватися, але вони не загинули, вони знаходяться у нашому організмі, вони накопичуються, і вони мають негативний вплив на клітини, які знаходяться поряд. Вони створюють запальний процес. І це все стає таким стартом, початком каскаду негативних реакцій і негативних процесів, які далі відбуваються у нашому організмі. Ви ще могли чути, що сенесцентні клітини називають клітинами зомбі. Тобто це клітини, які не померли, вони знаходяться в організмі, але вони вже не виконують свої функції, вони абсолютно нефункціональні. І дослідження саме починалися з того, що виявили ці клітини і почали шукати способи, як впливати на ці клітини для того, щоб зупиняти ось такі деструктивні процеси, які відбуваються в організмі. Бо сенесцентні клітини, а з ними і запалення, яке на постійній основі відбувається, вони впливають, якщо ззовні, то і на якість нашої шкіри, взагалі на погіршення мікроциркуляції, на зниження регенерації, на метаболічні якісь процеси, тобто будуть відбуватися метаболічні порушення, стосовно шкіри, це і втрата пружності, такий втомлений вид, і разом із цим зменшується кількість усіх мікроелементів в організмі, і це також якісь дефіцити, вони завжди будуть мати відображення на нашій шкірі. Сучасна косметологія, так як ми працюємо у цій сфері, вона перестала бути лише про естетику. Це не тільки процедури, не тільки те, що зв'язано з роботою зовні. Вона стає частиною медицини, вона направлена на покращення клітинної енергетики, вона направлена на зменшення запалення, на підтримку функціоналу клітин, особливо для нас важливі фібробласти, на захист від окисного та глікаційного стресу.
І йдемо далі, переходимо до ключових механізмів старіння. У нас всього 5 механізмів старіння. Оксидативний стрес, ми це чуємо просто всюди. Оксидативний стрес – це вже для нас не новинка. Оксидативний стрес, глікація, хронічне запалення, інфламейджинг, зниження активності фібробластів і мітохондрій, порушення мікробіому шкіри і кишківника. І зараз ми почнемо з вами по порядку розбиратися з кожним ключовим механізмом старіння. Це дуже важливо для того, щоб ми розуміли, з чого все починається, як все відбувається, чому відбуваються ті чи інші процеси, коли ми зможемо з вами скласти весь цей пазл, то ми будемо розуміти, як на що впливати, чому це відбувається, на якому етапі ми маємо якийсь вплив і чим ми можемо допомогти. Починаємо з оксидативного стресу. І ось я додала малюночок мітохондрії. Чому, бачите, ми починаємо з клітини, тому що сьогодні буде мова йти про кожну органелу, які функції вона виконує, які зміни відбуваються. Які зміни в ній відбуваються. Оксидативний стрес. Наш організм, він постійно виробляє енергію. Так, то можна сказати, можна собі навіть уявити якийсь дім, де все працює, просто всі прибори працюють і виконують свої функції, так допомагають. Наш організм постійно виробляє енергію, за це відповідають мітохондрії, і ця енергія виробляється в мітохондріях, і це такі електростанції в клітині. І коли мітохондрії працюють, вона бере кисень і перетворює його на енергію. І ось в процесі перетворення енергії у нас можуть виникати вільні радикали. Як це відбувається? Є такий ланцюг, так, електротранспортний, так званий ланцюг, і електроди, вони з однієї молекули до іншої передаються, поки не приєднаються до кисню. Ось. І у цьому ланцюгу деякі електроди можуть випадати. І вони передчасно з киснем утворюють реакцію. Ось. І так звана реактивна форма кисню РОС. Якщо бачите, я ще робила такий схематичний малюночок, і там є. Ось. І я можу сказати, що ці вільні радикали у відповідній кількості вони організму нашому потрібні. І вони виконують свої функції позитивні у нашому організмі. Це, як знаєте, все є ліки, все є я. Так? Тут тільки у концентрації питання. Ось так і тут. Вільні радикали у відповідній концентрації, у відповідній кількості вони несуть позитив для нашого організму. У чому він? Вони підтримують і захисну функцію нашого організму, і вони допомагають справлятися нашим клітинкам, макрофагам з якимись запальними процесами, інфекціями, які виникли. Вони ще такі, як аларм, такий сигнал тривоги, що в нас ще щось йде не так, і наші клітини, які нас захищають, вони одразу прибувають на місце і вирішують це питання. Вступають в таку боротьбу за організм, так, за здоров'я організму. Ось, вони запускають оновлення клітин, це їх такі позитивні функції. Але у чому вся суть? Оксидативний стрес – це порушення балансу між появою вільних радикалів, тому що якщо їх стає багато, дуже забагато, оскільки
проблема починається тоді, коли мітохондрія стає виснажена. А вона може бути виснажена за рахунок постійних стресів, за рахунок якихось факторів, які на нас впливають, якихось дефіцитів. І і тому стає вільних радикалів, відбувається такий збій, вільних радикалів стає все більше, ланцюжок, про який я казала, тобто ці електроди все більше і більше робляться помилки, із цього ланцюгу виходять, а антиоксидантна робота, вона сповільнена, і не вистачає антиоксидантів, які би контролювали кількість цих вільних радикалів. І тому їх нейтралізація, підтримка у відповідному балансі кількості, вона порушена, і саме з'являються ось ці вже небажані такі для нашого організму результати, як пошкодження мембран клітин, і саме з цим втрата бар'єрної функції, хронічне запалення. Ось навіть, якщо хто хоче, може собі заскрініти, мітохондрії, ось те, що я вам розказала, є в такій схемі. Пошкодження, запалення, ще більше цих вільних радикалів, і якщо нічого не відбудеться, а все буде у тому ж самому напрямку відбуватися, то це приведе до старіння тканин. І одразу ж ми маємо питання, і одразу є думка, що ж робити з цим. І у нас є декілька варіантів захисту організму від оксидативного стресу. Це ферментні антиоксидантні механізми, неферментні і системні поведінкові. До ферментних антиоксидантних механізмів відносяться саме ферменти, які нейтралізують активні форми кисню. Каталаза, наприклад, вона розкладає перекис водню на воду і кисень. Глутатіон пероксидаза очищає клітину від токсичних продуктів цього пероксидного окиснення. І ви знаєте, я думаю, одразу почули глутатіон, це такий найрозповсюдженіший антиоксидант. І тиоредоксинова система, вона саме очищає клітину від токсичних продуктів пероксидного окиснення. Неферментні антиоксиданти всім нам знайомі. Вітаміни С, які він допомагає працювати, потужнює дію інших антиоксидантів, він блокує вільні радикали, їх негативний вплив на наш організм. Вітамін Е, коензим Q10, глутатіон, кератиноїди, альфа-ліпоєва кислота. Це все неферментні антиоксидантні організми, які прийдуть нам на поміч у захисті від оксидативного стресу. І до системних поведінкових це, можна так сказати, такі хіба прості речі, але інколи нам дуже складно їх втілювати в наше життя. Це і повноцінний сон, фізична активність, якісь засоби для керування стресу, антизапальна дієта. Це в наш час дуже важливо, бо здається, в нас стільки вибору їжі, але насправді, коли ми заходимо в супермаркет, я заходжу, дуже багато їжі, просто 100 варіантів вибору якоїсь продукції, але насправді їсти нічого, бо якщо ти будеш дивитися у склад, розумієш, що там всередині, і це не дуже корисно. Я думаю, у 60-70% випадках. Підтримка мікробіому.
Бо ви пам'ятаєте, хто був на моїй попередній лекції, і я багато уваги приділяла мікрофлорі кишківника, і ви знаєте, що кишківник він в 70% відповідає за наш імунітет всього організму. Тому підтримка мікробіому це для нас дуже важливе питання. І якраз і стосовно запалення теж гормональний баланс, відмова від паління. Це теж зменшує вплив зменшує кількість виникнення у нас вільних радикалів. Наступне глікація білків. Теж це дуже цікаво, бо в нашому організмі є собі білки, є собі глюкоза, але у нормі цукор, глюкоза, він використовується клітинами для енергії. Але коли цукру стає забагато, або дуже часто відбуваються стрибки цукру, підвищення глюкози в крові, це вже на постійній основі дуже часто відбувається, то молекули глюкози вони беруть і собі вони приклеюються до білка. Ось. І що дуже цікаво, що глюкоза, вона така активна молекула, вона дуже легко вступає в реакцію. І вона може без фермента, без участі фермента прикріпитися до білка. Тобто організм не давав сигналу цій глюкозі прикріпитися, цього не було у планах організму. Але глюкоза собі прикріпилася. І ви розумієте, чим більше і чим вище рівень глюкози, тим більше вона прикріплюється, і вона впливає саме на білок. І вона ще може склеювати білки між собою. Вона теж це може робити. Ось вона приклеїлася до нього, і вона починає і міняти форму білка, вона впливає на мембрану білка. І особливо, так як у нас ми мову ведемо завжди про колагенну еластин у нашій косметології, у нашій сфері, тобто із-за цього і стає жорстким, білок не виконує свої функції, а це впливає на колаген, на еластин, на еластичність, на щільність. Ось чому це дуже важливо для нашої шкіри. І зверніть увагу, у слайді я і схематично показала, як відбувається. Ось, але і зовні подивіться на фото цукрове обличчя, так, глікація білків, яка відображається саме на шкірі, бо колаген втрачає свою пружність, бо гірше відновлюються тканини, сповільнена регенерація, шкіра більш стомлена, вона менш еластична. Тому для нас дуже важливе саме це питання. І як я до цього розповідала, і оксидативний стрес, і глікація білків, це все за собою веде хронічне запалення. Так, воно низької інтенсивності, але воно вже на постійній основі, коли це відбувається і кожного дня, потім це стає хронікою, це низьке хронічне запалення, але системне. І ось теж схематично, подивіться на малюнок, ми вже з вами проговорили про мітохондріальну дисфункцію, і вона пов'язана із лікацією білків, так, ось підвищення кількості вільних радикалів в організмі, сенесцентні клітини, які теж виникли і мають вплив на клітини, які знаходяться поряд.
все це хронічне запалення, яке має на виході негативний вплив на організм, на шкіру, орган, який нам дуже цікавий в нашій роботі, як підтримувати в цих умовах його. Ось клітини фібробласти, які виконують саме функції в плані синтезу колагену. Ось їхня функціональна активність, вона напряму залежить від енергетичного потенціалу мітохондрій. Коли мітохондрії втрачають свою ефективність, вони виснажені через оксидативний стрес, через лікацію, через хронічне запалення, то фібропласти вони теж втрачають свою здатність до оновлення, вони вже працюють з перебоями, ця робота вже не 100%, і результат, який ми очікуємо, особливо у нас багато процедур, які направлені, і ми очікуємо, що ми будемо працювати на синтез колагену, синтез еластину, але якщо нашій шкірі, нашому організму не вистачає ресурсу, то щоб ми туди не вводили, ми не отримаємо колагеностимулюючі, так, ми не отримаємо того результату, який би ми хотіли отримати. І це дуже важливо доносити до своїх клієнтів, бо у них так можна сказати, часто так, є такі завищені очікування, а не завжди це залежить від нас. Ми виконали свою частину роботи, яка від нас залежить, але є те, що залежить від самого організму, від його ресурсу. І тому ми далі будемо казати про нутріцептичну допомогу для того, щоб у такому симбіозі, коли ми комплексно працюємо, то тоді ми могли би розраховувати на той результат, який плануємо, коли проводимо ту чи іншу процедуру. Ще в нас залишилася мітохондріальна дисфункція. Ми сьогодні дуже багато з вами говоримо про мітохондрії, але вже зрозуміло, що в результаті таких всіх негативних впливів, про які ми з вами вищеперечислених, у результаті може відбуватися така енергетична криза, коли мітохондрія виснажена і вона не дає тієї енергії для того, щоб повноцінно відбувалися ті або інші процеси в організмі. Є. Так, слухаю. Є питання? Ага. Ця таблиця, вона приблизно дає якийсь такий старт, з чого почати для того, щоб зайнятися відновленням мітохондріальної активності. І тут одразу ж приклади із нутрицептиків, з космецевтики. Я думаю, що ми трошки пізніше до неї повернемося, коли вже дійдемо безпосередньо до нутрицептиків. Ось ми підійшли до цієї теми. Сучасна наука, як я і казала, вона багато уваги на даний момент приділяє тому, щоб сповільнити клітинне старіння, щоб підтримати функціонал клітини. І однією з перспективних сфер є вивчення нутрицептичних механізмів підтримання життєдіяльності клітини, повноцінного функціонування. Бо нутрицептики, вони направлені саме на відновлення клітинного метаболізму, на підтримку антиоксидантного захисту, на підтримку гормонального балансу, зменшення запалення, глікації. А це, у свою чергу, одразу відображається назовні, на якості нашого волосся, на якості нашої шкіри, нігтів,
ми це одразу бачимо зовні. Тобто у нас є системна дія. І сьогодні, так як у нас тема синолітиків, я би хотіла вам трошки розгорнути тему стосовно того, що ви чули декілька понять: синолітики, синоморфики, чим же вони відрізняються. Синолітики це речовини, які направлені саме на. Ми з вами розмовляли про сенесцентні клітини, і ось синолітики, вони направлені саме на сенесцентні клітини. Вони їх нейтралізують, щоб сенесцентні клітини не впливали негативно на клітини, на інші клітини в організмі і на організм в цілому. Ось синоморфіки це речовини, які вони не нейтралізують сенесцентні клітини, а вони зменшують негативний вплив цих клітин, вони підтримують їх функціонал у нашому організмі. Ось. І дуже цікаво, що ця тема, вона відносно нова, вона ще досліджується, бо я вважаю, я впевнена в тому, що за цим майбутнє. І ось у 2011 році у клініці вперше було показано, бо саме дослідження на початку вони стосувалися того, що знайшлися ці сенесцентні клітини, ось їх вилучали, як їх вилучити і допомогти організму. Дослідження проводилися на мишках, і вперше було показано, що видалення саме сенесцентних клітин у мишей, воно у дорослих, так, воно продовжувало тривалість життя цієї мишки, і воно зменшувало вікові захворювання. Вчені дивилися на клітини на ці, як вони впливають на інші клітини. Якщо на них впливати синолітиками, то як ця клітина буде себе поводити. І тому у подальшому були винайдені і проведені дослідження на перших синолітиках, такі як кверцетин, дазотиніб, і їх вплив на саме сенесцентні клітини. І вже до кінця 2023 року вже було більше 50 досліджень. А синолітики і синоморфіки – це такий став ключовий напрямок саме анти-ейдж медицини. Ось. І я пізніше вам у групі скину посилання на дослідження, дуже цікаві дослідження стосовно впливу синолітиків на людський організм, бо так, дуже багато було проведено досліджень на мишках, але є вже й дослідження, які проводяться з людьми, і саме були дослідження стосовно опорно-рухового апарату в Америці, бо американські вчені, вони визначили, що 25% населення Америки, вони страждають на захворювання опорно-рухового апарату, і вони навіть там визначили, скільки втрачають економічно люди на лікування цієї хвороби. Ось. І тому вони займалися саме питанням опорно-рухового апарату, ось кістками, позвонками і впливу синолітиків на опорно-руховий апарат, і мали достатньо позитивну таку динаміку і гарні результати у цьому. Стосовно пиларту, я сьогодні, бачите, в мене такий сніговичок, він тримає подаруночки, ось такі сашетки синолітики, синоморфіків. Я буду сьогодні про них вести мову, бо компанія Пеларт, вона намагається бути першою у новаціях і йти в ногу з часом. І ми вже маємо синолітики
і перорального застосування, і синолітики для роботи в кабінеті косметолога. Тому мені дуже приємно представити їх сьогодні і вести мову, бо це продукція майбутнього, ця продукція вона дуже цікава, вона дуже нова, і вона ще довго буде на своєму піку популярності, бо для нас сьогодні найважливіше це додати часу нашій молодості, продовжити нашу красу, молодість, здоров'я. Ось, і синолітики, і синоморфіки – це регулятори клітинної поведінки, які зменшують шкідливий вплив сенесцентних клітин та сприяють відновленню тканин. І саме у Пеларт є лінія синолітиків для перорального використання у вигляді у вигляді сашеток з суспензією, з такою рідиною, 4 види, 4 різні смаки і різні склади, і ми зараз з вами поговоримо про них. Головна місія синоморфіків, що я хотіла сказати, це знизити запальний, оксидативний, метаболічний тиск на тканини. Бо у складі, у кожному стіку такий багатий склад, він в собі містить не тільки, це стосується і БАДів, ми з вами розмовляли на лекції, яка була до того, до сьогодні, про те, що дуже активний склад, дуже багато компонентів, і вони в собі містять біологічно собі вмістять речовини, які один одного підтримують, підвищують вплив позитивний, тому що в цих стиках є синолітики і є синоморфіки, які підтримують, які займаються саме не тільки впливом на сенесцентну клітину, так, але і зниженням, нивелюванням тих вже проявів, про які ми з вами казали раніше. І ось в основну формулу кожного стійку входять біологічно активні речовини, такі як ресвератрол, тригалоза, лютеолін, флоретин, гесперидин метилхалкон. У кожному стіку свій, і у наукових дослідженнях, які проводяться, що для нас теж, як для українців, дуже приємно і з гордістю можна про це казати, що дослідження проводилися в Україні, в Києві, в Інституті Богомольця, це дуже приємно для нас. І у наукових дослідженнях вони аналізуються саме з потенційної дії, саме з клітинними механізмами, що беруть участь у процесах оновлення, антиоксидантного захисту, підтримки клітинної життєдіяльності, функціоналу клітини. Тож ці компоненти всі натуральні, і у кожного складу свій напрям. Тож почнемо, ось, наприклад, перший. Це флора, я маю цей стік, ось так він виглядає. І кожен стік, теж хочу про це сказати, кожен стік, він в собі містить яблучний пектин. Це пробіотик, це дуже важливо, бо він живить нашу корисну кишкову мікробіоту, і завдяки цьому відбувається збільшення нашої позитивної корисної мікробіоти, бар'єрна функція, що для нас дуже важливо, і це боротьба з запаленням якимось. Це питання контролю запалення. Спіруліна – це антиоксидант,
Спіруліна теж має вплив на запалення. Спіруліна знижує маркери окисного стресу. Вітамін С. Теж у кожному з стіків є вітамін С. Це водорозчинний антиоксидант. Вітамін С, ну, це просто король антиоксидантів і дуже багато косметичних засобів у своєму складі містить вітамін С, і він потрібний дуже для підтримки цієї антиоксидантної, сумісної антиоксидантної дії, яку в собі несе цей стік. Він впливає на синтез колагену, приймає участь у синтезі амінокислот. Далі екстракт кориці, флоретин, антиоксидант, артишок. Це теж немало важливе, бо тут вже є питання печінкового метаболізму. І ви знаєте, що печінка у нас один з головних органів видільної системи, яка фільтр. Ось тому артишок допомагає печінці, допомагає метаболізму. Стосовно прийому стікерів, то стікер приймається 1-2 рази на добу перед їжею. І саме цей стік ви можете побачити, що підтримка, основна задача підтримати кишкову мікробіоту, підтримати печінковий метаболізм і вплив на окисний стрес і на якісь запальні процеси зменшення запалення, які є в організмі. Наступний називається цей вид смарто. У своєму, якщо ви побачите, я самі активні компоненти додаю у слайд, щоб ви звернули увагу. Саме тут тригалоза є у складі, ресвератрол, компонент зеленого чаю, базилік священний і екстракт елеутерококу. Ви знаєте, що елеутерокок, це такий потужний компонент, який підтримує загальний тонус організму, підтримує витривалість організму, і його часто використовують у нього дуже важлива роль у адаптації організму до якихось фізичних, емоційних навантажень. Так, і всі компоненти, якщо ви бачите, то всі компоненти це такі потужні антиоксиданти. Наступний лютео. Він таку має назву, бо в складі лютеолін, я про нього вже вела мову, порошок моркви, екстракт астрагалу, екстракт розмарину, на що направлений. Важлива роль, ви бачите із компонентів, що підтримка когнітивних функцій, підтримка імунної системи, теж підтримка життєвого тонусу, підтримка стосовно порошку моркви, ви знаєте, бета-каротин у складі, підтримка здорового зору. І всі ці компоненти вони приймають участь у клітинному оновленні. І хеспо. Хеспо у своєму складі гесперидин, порошок буряка, екстракт гінгобілоба, екстракт глоду. Ну, одразу, я думаю, що кожен звернув увагу гінгобілоба, гесперидин. Гінгобілоба підтримує когнітивні функції, він впливає на мікроциркуляцію, на передачу нейронного імпульсу, теж в собі несе антиоксидантний захист. Екстракт глоду завжди використовувався для підтримки серцево-судинної системи, для підтримки тонусу самих судин і
порошок буряка, він також підтримує серцево-судинну систему. Тобто ХЕСПО це його напрямок підтримка серцево-судинної системи, підтримка мікроциркуляції і підтримка кровообігу, підтримка мікроциркуляції, підтримка когнітивних функцій. Далі ми перейдемо до рослинних комплексів, які саме у нас в БАДах. Ось я маю у своєму використанні декілька гербхаус комплексів БАДів. Тобто всі БАДи, вони от таких ось флакончиках дуже ну, наприклад, удобно, можна їх, вони такого матового кольору, непрозрачні. У своєму складі 80 капсул, в яких містяться всі компоненти. Хочу сказати, хто ще не знайомий взагалі з продукцією Herb House, з цими біологічно активними добавками, це дочірня компанія Пеларт у такому україно-ізраїльському співробітництві. Хочу сказати саме про ці БАДи, що дуже важливу роль у них містить оболочка рослинна, бо нова технологія, по якій вже створені ці біологічні добавки і оболонка. Хто був на моєму семінарі іншому, я дуже багато уваги приділяла оболонці, і саме ця оболонка, вона доступна для веганів, бо і раніше оболонки вони були з желатином, і вони були недоступні для вегетаріанців. Ця оболонка, вона доступна для всіх. Ця оболонка, вона крута тим, що вона має свій механізм розщеплення і вивільнення всіх активних речовин, які є у капсулі. Вона стійко переносить вплив шлункового соку, і вона має час, щоб пройти шлунок і перейти до кишківника, і саме там, у тонкому кишківнику, почати вивільняти всі активні речовини, і вони будуть всмоктуватися безпосередньо вже у кишківнику, і максимально зберігається процент всіх активних речовин, які є у капсулі і повинні виконати свою функцію. Ось. І в контексті нашої сьогоднішньої теми хотіла би сказати про рослинний комплекс для підтримки гормонального балансу, при вже початкових вікових змінах. Вибачаюсь. У складі ви можете бачити, що є і дудник китайський, вітання снодійна, вітик священний, меліса лікарська, риманія. Ви можете бачити, що тут багато і фітостеролів, органічних кислот, теж вони направлені на підтримку організму, на витривалість організму, в контексті теж у наш час особливо емоційних навантажень. Наприклад, циміцифуга, вона
вона підтримує саме гармонію жіночого організму, і вона використовується у рецептурах для адаптації саме до змін гормонального балансу, зокрема під час менопаузи. Реманія клейка, вона в енергетичному обміні приймає участь. І меліса, ви знаєте, це адаптоген і підтримує настрій, традиційно використовується у різних зборах, у фіточаях саме для підтримки гарного настрою. Наступний комплекс це комплекс для підтримки теж енергії, для підтримки ендокринної системи. Є компоненти, як реманія клейка, так, ми вже про неї мову вели. А тут, що цікаво, ламінарія у складі. Ви знаєте, що ламінарія – це природне джерело йоду. Завжди, якщо входить до складу якихось компонентів активних, то це для підтримки функціональної активності щитоподібної залози. Бо йод є важливим мікроелементом, він пов'язаний з синтезом тиреоїдних гормонів. І взагалі щитоподібна залоза, вона регулює всі метаболічні процеси в організмі, тож саме йод підтримує функціональну активність цієї залози. Женьшень теж як адаптоген застосовується, тобто направленість даних комплексів, ви бачите, що загалом є направленість на адаптацію організму, на витривалість, на підтримку емоціонального стану, як бути більш активним, як підтримати свій ресурс у періоди зниження енергії. І теж ось хотіла звернути вашу увагу на гугул. Це смола дерева, і вона використовується для підтримки жирового обміну. І це теж дуже важливо, бо ми мову ведемо також про метаболічний баланс і про функціонал метаболічної системи. Хочу ще звернути увагу на пробіотику. Комплекс, який я додала сюди, тому що ми вже з вами мову вели про те, що з віком і з віковими змінами вплив є також на мікрофлору кишківника, тож пробіотика, цей комплекс, я теж його маю, я теж його використовую, я вважаю його дуже класним, бо мені насамперед подобається саме те, що у пробіотиці там є не тільки у складі пробіотики, хоча зверніть увагу, що дуже різноманітна кількість бактерій, не один клас, не один вид, а їх тут 6 видів различних біфідо- і лактобактерій, і кожна з цих бактерій виконує свою функцію. А окрім пробіотиків, у складі ще є пребіотики, які є, ми з вами теж про це розмовляли, вони є такою поживною середою для тих потрібних нам, необхідних, корисних бактерій, і тут такі, як пектин, як у стійках, так? Корінь цикорію, мальтодекстрин, це все дуже важливо у комплексі, тобто є і пробіотики, і є одразу і живлення для цих пробіотиків. Я хочу вам запропонувати зробити фото, бо є
одразу тут схемки, коли може бути актуальним даний рослинний комплекс, коли його приймати. Ось бачите, теж є у куточку інформація стосовно оболонки капсули, що дуже важливо. І тут теж сказано, бачите, що рослинне походження підходить для вегетаріанців, стійка. Ось ви можете собі зробити фото, і буде такою для вас таким буклетом і корисною інформацією одразу, як приймати, схема прийому. З чим можна приймати у комплексі, бо дієтична добавка ДРАМА це наш емоційний стан. Це підтримка нашого емоційного стану, підтримка сну. У дріами є різноманітні схеми прийому від профілактичного використання у період якихось когнітивних напружень, наприклад, для студентів у період активного навчання, здання сесій, коли максимально йде розумове навантаження. Є схеми прийому при емоціональному, дуже напруженому стані. Від цього буде залежати і кількість капсул, і кількість прийомів в день. Тому робіть собі фото і будете мати таку собі допомогу, коли при різних станах. Далі дієтична добавка гармонії, бо про неї вели мову. Бачите, мені дуже подобається, що тут є застереження. Одразу написано, зверніть увагу, не можна приймати під час прийому гормональної терапії, наявності спіралі, приймання протизаплідних препаратів. Так, ви теж собі повинні мати це до уваги. Тірокер для підтримки щитоподібної залози. Пробіотика. Пробіотика теж вона має декілька схем прийому для підтримки організму, як профілактика, і під час якихось гострих станів прийому антибіотиків. Наприклад, ще зараз дуже на перший план стали такі захворювання, як надлишковий бактеріальний ріст у кишківнику, тож пробіотики, вони теж у цій схемі лікування застосовуються. І ви бачите, що пробіотика, такий комплекс, він дуже універсальний, його можна приймати в комплексі із хеліколом, із дермаве. Хочу сказати, чи забігти наперед, що у Хербхаусі дуже багато позицій, і тому ми поволі все дуже так детально вивчаємо, щоб ви для себе розуміли, коли що можна приймати, з чим комбінувати. Тож пробіотика – це дуже такий універсальний засіб, як і дріама. Ще з комплексів, які я хотіла запропонувати розглянути в контексті даної теми, Д2 комплекс, він теж направлений на підтримку енергії, і мені ще дуже подобається, що окрім складових, про які ми з вами розмовляли до цього, тут є у складі чорний перець, він вже дуже багато вивчався стосовно його вклад в метаболічні процеси, це дуже важливо. Також кардамон, він приймає участь у процесах травлення, і ще ось куркума довга, вона приймає участь важливо у балансі цукру саме.
Тому якщо є якісь, ви здавали аналізи, є показники цукру можуть бути на ця така границя і трошки підвищені, то в нас вже є відгуки стосовно прийому даного препарату з позитивним результатом стосовно нормалізації рівня цукру. І ще один комплекс. Зверніть увагу, деякі компоненти, вони для мене дуже цікаві, і я в захваті, що вони є у складі. Бачите, всі компоненти, всі позиції, вони мають свою направленість, але вони мають у складі додаткові речовини, що мають і різнонаправлений вплив і підтримують і інші системи, і інші процеси в організмі. Так ось тут мені подобається, що коптис китайський є у складі, і бархат амурський. Вони є природним джерелом барберину. Я вже казала про СИБР, так, це синдром надлишкового бактеріального росту кишківника. Так ось саме ці складові, вони використовуються для пригнічення цього бактеріального росту. Вони мають на це вплив. Тож, якщо у когось є тенденція до цього, то це дуже класний препарат. Ще мені він подобається тим, що він у своєму складі має дубільні речовини, має смоли, які виконують функцію захисту слизової оболонки. Тобто ось яка така комплексна дія і пригнічення бактеріального росту, і одразу і захист слизової оболонки. Це дуже важливо для підтримання шлунково-кишкового тракту, для підтримання кишківника. І ось саме ми підходимо, ми з вами такий пласт роботи проробили стосовно розбору саме, що таке синолітики, сенесцентні клітини. Ми розібрали з вами препарати, які пропонує Хербхаус разом з Пеларт для перорального застосування, для підтримання свого здоров'я. І переходимо до професійної космецевтики з біоактивними комплексами, які будуть працювати у синергії з клітинними процесами. І дуже багато новинок, і косметика Пеларт пропонує багато ліній, є чим вас здивувати і що запропонувати саме у анті-ейдж роботі. І, по-перше, синолітична лінія косметики у Пеларт, такий новий напрямок, який вже Пеларт запропонував нам для роботи. Дана лінія, вона впливає на сенесцентне мікрооточення шкіри, я б так сказала, знижує запалення, знижує окисний стрес, і в своєму складі містить дуже багато, лінія повноцінна. І дуже багато позицій містить. І сироватки, крема, маски, тонери. І ключовими компонентами, я вам зараз озвучу, і ви все згадаєте з того, що ми з вами вже обговорювали раніше. Це і ресвератрол, і флоретин, і ферулова кислота, гесперидин, лецитин. Ці всі компоненти у тому чи іншому відсотку, вони є у даній лінійці. У нас же часу небагато, я так більш, може зверхню, але я вас познайомлю, може ви не знайомі. Я ще одразу хочу повернутися до цього слайду і звернути вашу увагу. Ви бачите ось такі різнокольорові флакончики, дуже цікаві, так? Це теж
така новинка у Пеларт, це саме мезотерапевтичні синолітичні препарати, так як вони різного кольору, бо їх 5 штук у упаковці, вони різного кольору, тому що вони у своєму складі містять різний синолітик і виконуються покроково, з інтервалом, і одразу перший флакон, після другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, якщо ви десь хаотично почали використовувати, нічого страшного, але я хотіла звернути вашу увагу, більш детально є семінари на цю тему, але хотіла звернути вашу увагу, хто ще не знайомий, дуже цікаво, може хтось напише у чаті, якщо вже брав у собі в роботу, використовували, поділіться своїм враженням від процедур з використанням саме цих препаратів. Так, я вже сказала про лінію Agiles Line синолітичну. На цьому слайді я додала ще лінії, про які ми можемо казати, але і лінія пробіотика у Пеларт, вона теж дуже потужна. Лінія антивікова, дуже багато у Пеларті продукції з вітаміном С. Ви самі знаєте, сироватки з вітаміном С, і там достатньо високий процент вітаміну С, які ми можемо використовувати у нашій роботі, пілінги, так, все це ви можете використовувати у роботі більш змістовно, більш детально. Є семінари окремо на теми мезопрепаратів, на теми пілінгів. І ось я хотіла показати табличку, така приблизна робота, напрямок, який ми можемо для себе обрати у роботі з клієнтом. Наприклад, ось якщо у нас задача антиоксидантного захисту, то з косметичних засобів ми звертаємо увагу на комплекси з вітамінами С, з феруловою кислотою, з коензим Q10, нутрицептичну підтримку пропонуємо з куркумином, з ресвератролом у складі. Так, це можуть бути і як і стіки, так і комплекси біологічно активні добавки в капсулах. Якщо стимулюєте колаген, пептиди, і я озвучила, що у Пеларт є лінія пептидна для роботи з віковою шкірою. Обов'язково ви мову ще ведете про цинк, так, вітамін С, бо ви знаєте, що у нас різні мікроелементи, вони беруть участь у реакціях, які виконуються, тому коли навіть ми пропонуємо приймати амінокислоти, ми радимо, так, то і разом з цим одразу ми кажемо, що треба приймати з амінокислотами цинк і вітамін С. Якщо нам треба баланс мікробіому налагодити, то пребіотики, церамідні комплекси. З нутрицептиків обираємо пребіотичні комплекси, омега-3 і антистрес. Ну, ми бачимо зараз дуже багато клієнтів, так, які до нас приходять, ми одразу бачимо шкіра у стресі, шкіра реактивна. Ось, то звертайте увагу на препарати з ніацинамідами у складі, нутрицептики, адаптогени, будь ласка, вони будуть дуже важливі для цього клієнта, антиоксиданти і адаптогени. Я хочу запитати, чи маєте ви питання? Я вже бачу по часу, що скоро буде, буквально декілька хвилин, і буде закінчуватися наша сесія, наш Zoom. Які є питання? Питань в чаті немає, але я пропоную, щоб нам колеги після того, як ще раз подивляться запис, точно будуть питання, і можна писати в нас в групі,
а ви Мгм. їх побачите і дасте розгорнуту Так, так, відповідь, так, правильно? так. Добре. Дивіться вебінар. Якщо є якісь питання, пишіть в групі, я обов'язково відповім. Дуже-дуже дякуємо за такий інформативний вебінар, семінар у нас вийшов. Дуже класна, цікава тема і дуже так прям детально розглянули. Дуже-дуже дякую. До вам наступних дякую. зустрічей, колеги. У нас запланована ще низка вебінарів, Так, ми ще не про семінарів все на тему розказали, не про омолодження. всі Так, продукти. Нам є ще про що поговорити, тому до наступної зустрічі. До так, побачення, так. всім гарного дня. До побачення, гарного дня всім.